Вот это финальная у нас была машина, такая гитара, Freddie Mercury, мы пели Show Must Go On. И потом, короче, еще подали в суд правонаследники Меркьюри. Серьезно? Да. И, короче, мэрія еще платила какой-то штраф за то, що ми использовали. І це лише одна з безлічі цікавих історій, якими ділиться Федір Ткач. Чоловік багато років працює режисером та піком своєї кар'єри називає період з 97 по 2011 роки. Саме тоді він був постановником «Гуморин», займався організацією карнавалів та створенням святкового антуражу. Під час бесіди режисер буквально сипле прізвищами відомих одеських гумористів – від Ігоря Кнелера до Валерія Хаїта. Всі вони стояли біля витоків першоквітневих заходів ще за радянських часів. Та саме Федір в 90-х був серед тих, хто фактично зробив ребрендинг гуморини. Головною ідеєю нашою було зробити ці юморинні мероприятия, в першу чергу карнавал, яким так грезив продюсер Павловський. Карнавал должен був бути, в першу чергу, смішним, тому що він одеський. Но обязательно он должен был быть красивым, чтобы отличаться от советских, значит, парадов на грузовиках. Тогда очень сложно это было, но мы это сделали, костюмировали, придумывали декорации, которые закрывали эти, значит, зиловские кабины. Режисер каже, воскресити свято гумору вже у незалежній Україні вдалося завдяки залученню кращих творчих сил міста. Ті навіть створили так званий штаб гуморини. Він розташовувався на Дерибасівській та був центром міського жартівного штурму для всіх – від авторів масок-шоу до кіносценаристів Одеської кіностудії. Проте останнім десятиліттям для гуморини знов настали не найкращі часи. У 2014-му заходи скасували через російську агресію у Криму, а наступні роки День гумору святкували скромно. Тепер же таке свято теж недоречне. Традиційна першоквітнева хода починалася від Соборної площі. Учасники йшли Дерибасівською, Приморським бульваром та Думською. Втім, цього року на День гумору чекати на натовпи людей та різноманітні розваги немає сенсу. Своє вагоме слово знову висловила пандемія. Тим часом чиновники кажуть, як і минулого року, більшість подій проходитимуть онлайн. А те, що відбуватиметься на вулиці, буде локальним. Мы будем размещать фотозоны, мы будем размещать выставки карикатур, высказывания об Одессе, социальную рекламу в городе «Улыбнитесь вы в Одессе». На трамваях, на электрокарах будут разъезжать клоуны, аниматоры. Но это все будет скользящим образом, таким, чтобы, с одной стороны, дух, настроение в городе обязательно присутствовало, но чтобы мы и не имели возможности для скопления большого количества людей перед какой-то одной локацией. Будут некоторые флешмобы проходить. На думку медиків, таке рішення є виправданим. Одеса вже встигла опектися сумнівним досвідом святкування Дня міста у вересні. Тоді біля головної сцени на Потьомкінських сходах встановили спеціальні позначки для дотримання дистанції. Але від стрімкого збільшення ковідних хворих це не допомогло. Тож лікарі не вірять, що і зараз всі обов'язково носитимуть маски та триматимуть дистанцію. Це те розстояння, яке може долетіти, грубо говоря, слюна во время чихання. Поэтому чем ближе, чем теснее, тем больше вероятность того, что вирус передастся другому человеку. Если, конечно, все будут стоять на расстоянии 1,5 метра, будет разрисована сетка, и это будет прям все будут стоять в масках и с антисептиками, ну, отлично. Но я думаю, что никто не будет этого же соблюдать, это же юморина, все хотят повеселиться. Тож цього року Одеса буде веселитися переважно за екраном монітору. Торік до заходів онлайн приєдналися десятки тисяч людей з 8 країн світу. Звісно, такий формат складно назвати видовищним, але вочевидь, він є набагато безпечнішим. Дмитро Берман, Андрій Мітрофанов, Перший міський.